Автомагістралі Берлін, Краків, Львів, Київ, яка спроєктована як трансєвропейський транспортний коридор. Ми розпочали цю роботу 2 місяці тому. Тут виконані повністю всі земельні роботи, виконані роботи по укріпленню основи і залишилось покласти 2 шари верхнього покриття. Загальна площа виконання робіт є 11 тисяч квадратних метрів, вартість складає 29 мільйонів гривень. Після цього на українській ділянці будуть поставлені відповідні пункти контролю, які ми вже аналогічно можемо бачити на ділянці польської сторони. І після реалізації повністю цього проєкту весь легковий рух транспорту буде розмежований із вантажним. Легкові автомобілі можуть по прямій вже виходити на автобам, а вантажні автомобілі будуть їхати в старий термінал для оформлення вантажів. Таким чином, ми вважаємо, що ми суттєво спростимо перетин кордону між Україною і Європейським Союзом.